Друзі, доброго ранку тим, хто до нас доєднався. Сьогодні у нас тематичний ефір, і зараз із нами на відеозв'язку Олександр Ніколишин. Саш, доброго ранку. Доброго ранку. Так, вітаю вас. У мене вже доброго після обіду. Ну, ми тебе трішки за київським часом. Саш, давай почнемо з, напевно, найголовнішого. Як у Китаї ставляться до відзначення Дня перемоги над нацизмом? Я хочу сказати, що у Китаї дещо інакше визначають цей день. Він у Китаї відзначають не 8 травня, ні 9 травня, і називається він не так, як у нас. Відзначають у Китаї цей день 3 вересня, і називається офіційно цей день День перемоги у війні опору китайського народу японським загарбникам та у світовій антифашистській війні. Справа в тому, що Китай, для Китаю ця війна почалася ще у 1931 році, коли Японія вторглася на територію Китаю, і закінчилася у 1945 році, закінчилася 2 вересня 45-го року, коли Японія підписала акт капітуляції. От, і тому в Китаї цей день, їхній день перемоги, відзначають саме 3 вересня. І цікаво, що довгий час цей день не відзначали, лише у 2014 році держава КНР випустила таку спецпостанову, згідно з якою у Китаї в офіційному календарі з'явився ось такий день. І є ще, до речі, один день, він також, мабуть, на рівні відзначається у Китаї, це 13 грудня. Справа в тому, що 13 грудня 1937 року японці захопили місто Нанкін і влаштували там справжню різанину. Впродовж місяця загинуло 340 тисяч людей, і це так і називається, Нанкінська різанина, ця подія. І також є в офіційному календарі ось ця дата, і також кожного року вшановують пам'ять загиблих під час тих подій. Ну і хотілося б загалом запитати, як китайці ставляться до Другої світової війни, чи достатньо там розповідають про події тих часів? Звісно, дуже багато розповідають, як і у загальносвітовому контексті, звісно, дуже багато розповідається про історію Китаю, саме про боротьбу Китаю з Японією. І, як я сказав, у 14-му році вели це свято, і наступного року, вже 2015 році, влаштували такий великий військовий парад. Вперше в історії Китаю з нагоди цього дня провели подібний військовий парад. І вже після того кожного року ця подія знову відзначається. Звісно, дуже багато про це пишуть у пресі. Військові паради щороку не проводяться, але про це говорять, звісно, дуже багато. І також вище керівництво країни також відвідує там певні меморіальні комплекси, покладає вінки до, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Тобто ця дата для Китаю теж дуже важлива. Ну і давай перейдемо до інших новин з Піднебесної. Власне, китайці закінчили святкувати загальнонаціональні вихідні і свято 1 травня. Як пройшли ці дні у Китаї? Розкажи, будь ласка. Прийшли, я би сказав, у подорожах, тому що дуже багато людей подорожували цього разу, адже карантинних обмежень стає все менше і менше, і більше людей вже наважуються кудись їхати, вони не переживають, хочуть відпочити, та більше, що стоїть дуже гарна погода. До того ж було аж цілих 5 вихідних днів, з 1 по 5 травня. От, і дійсно, китайці дуже активно подорожували. Про це свідчить і статистика. Загалом за 5 днів було здійснено 230 мільйонів поїздок. Це майже на 120% більше, ніж минулого року. Також доходи від туризму дуже сильно зросли. Склали 17,5 мільярдів доларів, що на 140% більше, ніж минулого року. Також Міністерство транспорту повідомляло про збільшення взагалі перевезень на транспорті. Загалом за 5 днів було здійснено 267 мільйонів поїздок, тобто
Тобто кожного дня більше 50 мільйонів людей перевозилось на китайському транспорті. Ого. Хто ж нікуди не їздив, якось розважався за місцем проживання, наприклад, як я, стояла дуже гарна погода, можна було піти погуляти до парків. Наприклад, теж стало дуже популярним виїжджати кудись за місто. Відкрилося, я так розумію, ну, навіть впродовж останнього року на фоні епідемії, наприклад, відкрилися тут за містом у Пекіні такі приватні котеджі, десь гарно, десь на природі, з видом на велику китайську стіну. І ось ми також знайшли таке місце і поїхали на кілька днів, чудово відпочили, от, і гарно провели час. Саш, є також ще одна тема, яку ми, ну, на жаль, поки що не можемо оминати, це коронавірус. І є інформація, що Китай збирається допомагати в Індії, в якій зараз дуже загострена ситуація. Розкажи докладніше. Так, дійсно, в Індії дуже серйозна ситуація, в Китаї за цим уважно слідкують. В Індії щодня реєструють понад 350 тисяч нових випадків захворювання, така там серйозна друга хвиля. У зв'язку з цим Китай офіційно висловив своє співчуття Індії, індійському народу. Міністр закордонних справ КНР Ван Ї заявив, що Китай готовий надавати всю необхідну допомогу цій країні, при тому, що він вже її надає, тобто нарощувати цю допомогу. Наприклад, посол Китаю в Індії Сунь Вайдун розповів, що з початку квітня Китай уже поставив до цієї країни 5 тисяч апаратів штучної вентиляції легенів, понад 20 тисяч кисневих концентраторів, близько 4 тисяч тонн медикаментів. І вже зараз також китайські компанії, китайські виробництва в прискореному режимі виготовляють ще 40 тисяч з цих кисневих концентраторів, щоб якомога швидше відправити до Індії. Саш, ну і не можемо не згадати про хороше, адже китайська економіка оговтується від коронавірусу. Скажи, як покращується наразі життя людей? Так, економіка відновлюється, відновлюється споживання. Як я вже сказав, люди подорожують, а люди ходять відпочивати, ходять в кінотеатри. Наприклад, дуже за ці вихідні дні спостерігався бум відвідувань кінотеатрів, що дуже добре для самих кінотеатрів, які дуже постраждали під час епідемії. От я також ходив. І що цікаво, в Китаї на тлі ось цієї ситуації вирішили ще навіть запустити такий місяць споживання. Клас. Будуть проводитися різні заходи для того, щоб стимулювати людей більше споживати. Наприклад, на платформах електронної комерції будуть усім роздавати такі купони на знижки, і ти можеш їх використати на різні товари, там, починаючи від одягу, закінчуючи на автомобілі. І ці купони може отримати будь-хто. Минулого року вже подібні акції проводилися, вони показали свою дієвість, і тому вирішили цього року теж повторити цей позитивний досвід. Також ще про нормалізацію, загалом ситуація в Китаї, свідчить ще одна новина, яка стала відомою нещодавно, що аеропорт міста Гуанчжоу минулого року, як виявилось, став найбільш завантаженим аеропортом у світі. При тому, якщо в 2019 році був на 11-й сходинці, то минулого року він опинився на першій сходинці. Загалом у першій десятці, окрім цього аеропорту Гуанчжоу, ще опинилося ще 6 китайських аеропортів. І про це, взагалі, ці дані опублікувала Міжнародна рада аеропортів, і згідно з її доповіддю, саме заходи Китаю щодо контролю над епідемією коронавірусу дозволило досягнути ось такої ситуації, що відносно швидко почала відновлюватися сфера авіаперевезень. Так, ну це, то ми можемо казати вже, що скоро можна буде спокійно летіти в Китай в гості. Ну, так, я сподіваюся. Головне, щоб можна було вже отримати візу. Це зараз головні проблеми. Так, це головне. Дякуємо, Саш, за таку корисну інформацію і за, власне, найактуальніші новини з Піднебесної. Нагадаємо, друзі, що з нами на відеозв'язку був Олександр Николишин, співробітник китайської медіакорпорації. Друзі,
Друзі, дякую за вашу увагу, щоб завжди бути в курсі усіх актуальних новин. Підписуйтесь на наш YouTube-канал і слідкуйте за нашими новинами. Ну і головна умова, аби нічого не пропустити, увімкнути дзвіночок на нашому ж таки каналі. We'll be right back.